Мої вітання глядачам 9 каналу. На часі прогноз погоди на середу 6 грудня. По всій нашій області середа обіцяє бути зимною. Вночі від 0 до 5 з мінусом, а вдень температура коливатиметься в обидва боки від 0. Десь до мінус 2, а місцями до 2 із плюсом. Зночі та ранком місцями можливий туман, що обмежить видимість до 1 кілометра. Атмосферний тиск в першій половині дня трохи стрибне вгору, але ближче до ночі обіцяє нормалізуватись. День буде переважно хмарним, але подекуди сонце таки визиратиме. Затемна можливі опади у вигляді снігу. Вітер змінить свій напрямок на південний і дмухатиме із швидкістю до 8 метрів на секунду. Ніч у Дніпрі буде морозна та хмарна. Ближче до ранку трохи падатиме сніг. Температура коливатиметься в межах від 0 до 2 градусів із мінусом. Вітер із заходу передасть естафету південним вітрам, і ті розженуться містом до 7 метрів на секунду. Злегка сніжитиме і в Марганці та Нікополі, але лише зночі. Вдень тут буде переважно хмарно і без опадів. Затемно очікується 0 градусів, а вдень 1 із мінусом. Не обмине нічний сніг і Кривий Ріг та жовті води. А от вдень тут буде переважно сонячно та аж 2 теплі градуси на термометрах. Вночі ж термометри тут покажуть мінус 1. Вітер в цих містах розженеться до 9 метрів на секунду. А я нагадаю, що для гарного вигляду та комфорту за будь-якої погоди слід вживати чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. 1-2 градуси з мінусом затемна очікується і в краю Кам'янського, Новомосковська та Павлограду. І також трохи сніжинок. А от сонця не стане лише Павлограду. Тут хмаритиме протягом дня. Натомість в двох інших містах сонце гулятиме горизонтом майже увесь день. Температура коливатиметься від 0 до 2 градусів із плюсом. Отакою буде погода в День Збройних Сил України. Я ж, користуючись нагодою, вітаю усіх причетних та бажаю миру в серцях та Україні. З вами була Тетяна Запаря. Зустрінемось завтра на 9-му.